Доброго дня, 17-та година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події вівторка, 6 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Хмельницькому міськрайонному суді розглядають справу стрілянини під стінами управління Служби безпеки України Хмельницької області 19 лютого 2014 року. Відомство очолював тоді Віктор Крайтор, якого підозрюють за трьома статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережень та необережне тяжке тілесне ушкодження. Нагадаю, розслідування справи триває 5 років. У грудні минулого року Подільський суд Києва обрав колишньому очільнику СБУ Хмельницької області запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Доки триває слідство, Віктор Крайтор перебуває на свободі. У залі суду працює наша кореспондентка Дарина Денисенко. Від неї ми чекаємо подробиць засідання на вечірні випуски новин. А у справи Ганни Пилявської, яка викинула тіло свого сина в валізі, слідчі призначили ряд досудових експертиз та поки не оголосили її про підозру у вчиненні цього злочину. У Чернівецькій області розслідують кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Тому що тоді, коли знайшли валізу з тілом хлопчика, тоді одразу було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Я роз'ясню, коли ми маємо факт, і у нас немає підтвердження того, що дитина померла своєю смертю, то відповідно вносяться відомості за цією статтею. Значить, у нас зараз за фактом смерті дитини триває досудове розслідування. Слідчі заопитали маму хлопчика, і для перевірки наданих нею показів призначена ще низку судових експертиз. І вже за їх результатами буде надано кінцеву правову оцінку її діям. І тоді ми зможемо говорити про перекваліфікацію чи якісь інші моменти. Водночас вчора Ганні Пилявській обрали запобіжний захід – тримання під вартою строком на 2 місяці в ще одній справі, яку ведуть хмельницькі правоохоронці. Жінку підозрюють у крадіжці грошей та зброї у свого батька. Про це повідомив старший слідчий Хмельницького міського відділу поліції Микола Замлинський. Нагадаю, Ганну Пилявську підозрюють у вбивстві своєї дитини. Вона розказала, що ввечері 25 червня її сину стало погано, в нього підвищилася температура. Жінка на свій розсуд дала ліки та заснула. Після опівночі у дитини розпочалися судоми, поки жінка шукала ліки, дитина померла. Ганна Пилявська злякалася, що її звинуватять у неналежному ставленні до дитини, помістила тіло у валізу та вивезла. 28 червня у Чернівцях неподалік гіпермаркету «Метро» перехожі знайшли валізу з тілом 3-річної дитини. Сьогодні офіцери бригади територіальної оборони розпочали практичні навчання з удосконалення своїх службових обов'язків. Про це розповів командир бригади територіальної оборони військової частини А-7034 Ігор Бугун. За його словами, навчання триватимуть до 11 серпня цього року. Це у нас індивідуальна вогнева, по точкам підготовка. Це стрільба з автомата, стрільба з пістолета, тактико-медична підготовка, спеціальна підготовка РХБЗ і плюс ще підготовка іде. Відповідно, інженерна підготовка. За словами Ігоря Бугуна, зараз резервісти вчаться вести взаємодію із іншими військовими підрозділами. Після обіду ми розглядаємо взаємодію між Національною гвардією і взаємодію між Національною поліцією, які будуть тут приїдуть і нам окажуть допомогу. І точніше, ми правильно сплануємо нашу роботу при взаємодії, при охороні, обороні районних державних об'єктів, при затриманні людей, які визивають підозру. Нагадаю, 154 офіцери запасу з області розпочали перші навчальні збори бригади територіальної оборони Хмельницької області. Лелека з відрубаними кінцівками поступив у Хмельницький реабілітаційний центр для диких тварин. Про це нам повідомив власник центру Сергій Пальохін. За його словами, птах надійшов без однієї кінцівки та травмованою іншою. Наразі стан лелеки покращився, її лікує ветеринар. Власник реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін розповідає, що йому у п'ятницю 2 серпня зателефонував чоловік з Вінниці та сказав, що підібрав лелеку з поломаними кінцівками. Вінничанин звертався до ветлікарів Вінниці, але йому відмовили у допомозі. Перевезли лелеку з сусідньої області маршрутним автобусом у ящику. Ящик цей відкрив і побачив лелеку, що в нього показалося не переломані, а відрубані лапки.
висіли. Одна зовсім була відрублена, а друга трошки висіла на кожиці. Я позвонив нашому лікарю, який обслуговує наш центр, і пояснив ситуацію, і сказав, що така ситуація, треба щось вирішити. Ну і зразу він сказав приїжджати і будемо. Ну, привіз від лікарні його, його зразу обстежили, і було прийнято рішення, що от треба чистити і ту, що висіла, відрізати, бо смисла не було, нема що було вже спасати. І от почали лікування. Ветеринарний лікар Кирило Чумаков розповідає, оглянувши птаха, вважає, що покалічили його лопатою. Відрубані вони були лопатою і покалічене крило. Була проведена операція по ампутації останків кінцівок. Зараз робимо перев'язки. Зараз стан задовільний, лелека буде жити. Але як вона буде жити без ніг? Це вже друге питання. Кирило Чумаков додає, що у реабілітаційному центрі усі тварини постраждалі від рук людини. Ясно, що друга лелека не взяла в руки лопату і не порубала птицю. Це людських рук діло. В принципі, як і все, що ви тут бачите, це все тварини, які свій час пообщались з людиною. Всі, без виключення. Анастасія Збродова, Володимир Зайончуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступник директора Департаменту освіти і науки міста Хмельницький Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. 12 команд з 3 областей України змагалися на відкритті першості Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи з пляжного волейболу. До участі запрошували дівчат до 14 років, повідомляє тренер відділення волейболу Дережнянської ДСШ Юзефа Слівінська. Перемогла в змаганнях пара з Тернопільської області Грицик Голод. Друге місце посіли вихованки Дережнянської школи Щуцька Біляк. Бронзовими призерками стали спортсменки Голоскова Латичівського району Лесик Коваль. Зі слів Юзефи Слівінської, тепер волейболістки готуються до фіналу чемпіонату України, який відбудеться в Чернігові з 8 до 11 серпня. Більше новин дивіться в наших підсумкових інформаційних випусках о 19 та о 20.30. До побачення.